Розвивати ветеранський бізнес в Україні. Зараз понад 200 тисяч підприємців б'ють ворога на фронті. Наші бійці також сплачують значну частину податків в бюджет країни. І повернувшись у цивільне життя, потребують гідних умов адаптації, реабілітації та працевлаштування. А ще можливості продовжити чи відкрити свою справу. Про виклики та перспективи ветеранського бізнесу розкаже Олена Логінова. Дмитро Фінашин – військовослужбовець ЗСУ, герой України. І він серед почесних гостей Конгресу ветеранів. На фронті разом з двома побратимами потрапив у засідку ворога. Зрештою, вижили тільки двоє. Його загиблому товаришеві присвоїли Героя України посмертно, а Дмитрові повністю ампутували руку. І тепер, каже захисник, як ніхто розуміє, наскільки важлива ветеранська політика в державі. Перш за все, перше, з чим стикається, в принципі, ветеран або поранений – це реабілітація, якісна реабілітація. По-перше, в силу великої кількості поранених дуже важко забезпечити всім її проходження, її, тобто, реабілітації. От, і це є великою проблемою. Власне, з безбар'єрністю і інклюзивністю в нас дуже великі проблеми. Дуже-дуже мало де я бачив, де можна буде якось нормально реалізований і адаптований простір для людей з пораненнями. Дмитро наголошує, після повернення з війни бійці потребують продуманих умов адаптації та соціалізації. Можливість працевлаштування та підтримки у відкритті і веденні власного бізнесу. Соціалізація надзвичайно важлива в силу того, що війна і цивільне життя – це абсолютно два різні світи. Там в тебе просто організм тримає тебе постійно в тонусі, в тебе постійний запас адреналіну, і ти це все відчуваєш. А потім ти приходиш сюди, і тут якось все сухо. Сухо, так монотонно, і в якийсь момент навіть стає просто монохромно навіть. А це важливо, і таких людей буде дуже багато. Посттравматичний синдром нікуди не подінеться. І соціалізувати потрібно людей, потрібно створювати простір для ветеранів. І от якраз створення цього простору, розвиток та підняття на належний рівень ветеранського підприємництва стало головною темою на об'єднаному конгресі ветеранських і бізнес-спільнот. Адже за попередніми прогнозами в Україні після війни буде понад 1,5 мільйона ветеранів. І всім треба допомогти повернутися у повноцінне життя. У нас в державі відкриється новий фронт, це економічний фронт, розбудова нашої держави, це робочі місця, це розвиток, це соціалізація, це реабілітація і адаптація ветеранів в мирне цивільне життя. Завдання міністерства не продовжувати політику довічного соціального утримання, а надавати інструменти розвитку для соціалізації, реабілітації і працевлаштування. Згідно опитування Українського ветеранського фонду, 13% військовослужбовців є підприємцями. Тобто, по прогнозам, у нас десь буде 2,5 мільйони учасників бойових дій. Ну, це 250-300 тисяч підприємців серед них. І це є рушійною силою нашої економіки. Суспільство повинно дати можливість стати їм знову до справ, створити робочі місця для таких самих, як вони, ветеранів, щоб ми в результаті не нарвалися на соціальну напругу. У Мінветеранів звітують, цьогоріч 200 мільйонів гривень закладено у бюджет спеціального українського ветеранського фонду на розвиток підприємництва. І вже кажуть про помітні зрушення. Якщо 2 роки тому розпочинали з безповоротних грантів на 20 тисяч гривень, то вже зараз запроваджують 5 програм, за якими ветеранам надаватимуть від 500 000 до 1,5 мільйона гривень на розвиток власної справи. За 2 роки Український ветеранський фонд надав 570 кейсів для розвитку ветеранського підприємництва. Також Міністерство у справах ветеранів наразі продовжує роботу над написанням стратегії ветеранського підприємництва, а на базі парламентарів ми відпрацьовуємо законопроект про ветеранське підприємництво, щоб закріпити його на законодавчому рівні. Ми маємо дуже успішний пілот з Міністерством економіки по грантуванню ветеранських бізнесів, в тому числі другого члена подружжя. Тобто, якщо хтось із подружжя на фронті, то інший може по ветеранській програмі фінансування ветеранських бізнесів від Мінекономіки отримати грант 250 тисяч, 500 тисяч або 1 мільйон. Тим не менш, запевняють учасники конгресу, проблемних питань у ветеранській політиці залишається чимало. Серед них – недосконале законодавство. А також відсутність якісної проінформованості українських військовослужбовців, куди треба звертатися по вирішення тієї чи іншої проблеми.
Після закінчення заходу учасники конгресу звернулися до президента, парламентарів та уряду з проханням підтримати ветеранський бізнес. Адже бійці не тільки воюють з ворогом, а й сплачують левову частку податків у державний бюджет. Олена Логінова, Олександр Кругліков. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.